Одного Баварського району на місці трагедії в житловому будинку, що розбомбила ворожа ракета в ніч на 31 травня, пошукова операція тривала ще до вечора суботи. Станом на ранок 1 червня кількість загиблих збільшилась до 7. Серед них 4 чоловіків і 3 жінки. Другу добу продовжуються пошукові рятувальні роботи підрозділами ДСНС. Сьогодні вилучено останки однієї людини. Зараз на цю хвилину знайдено частки другої людини та тривають роботи по її вилученню. Перші дві особи ми достали з 5-го поверху. Ви можете побачити, що частина будівлі зруйнована від 5-го до 1-го поверху, тому всі перекриття, всі меблі і частини будівельних конструкцій знаходяться на 1-му поверсі. Тому зрозуміти, де саме знаходилася людина, неможливо. Це знаходиться в общій масі. У будинку, куди прийшлося пряме влучання ворожої ракети, за даними надзвичайників, на ранок суботи під завалами шукали ще двох жінок. Пошукові рятувальні роботи спрогнозувати завершені неможливо, тому що ви розумієте, в яких умовах ми працюємо. Ми працюємо в умовах військового стану, перебуваючи постійно під загрозою ворожого обстрілу. У другій половині дня у суботу рятувальники виявили ще одне тіло жертви. Між зруйнованим будинком та гаражем знайдено тіло. Попередньо це тіло жінки. Скоріш за все, під час прямого влучання ракети жінку викинуло з квартири на вулицю та присипало конструкціями зруйнованого під'їзду. Вживаються заходи для ідентифікації загиблої особи. Терористичний акт, що забрав життя цивільних у їх квартирах, коли вони спали, Росія здійснила в ніч проти 31 травня. Російські війська спрямували по Харкову 5 керованих ракет С-300, С-400 із Білгородської області РФ. Ворог і цього разу застосував подвійний обстріл. У зв'язку з цим поранень отримали і медики, та поліцейські, які прибули на місце прильоту після першого вибуху. Харків розцінює це як черговий терористичний акт росіян проти мирного населення міста. У суботу ввечері офіційно повідомили – пошукова операція людей під завалами зупинена. Завершено рятувально-пошукову операцію у Новобаварському районі. Сьогодні під завалами рятівники знайшли фрагменти ще одного тіла. Загалом загиблих під час того терористичного обстрілу 8. Ще 26 постраждалі. Леся Копелюк, Олег Синицький, Денис Рибалко та Юрій Бубикін. Харків новини.